Найближчими днями погода на Хмельниччині буде нестабільною. У ніч на п'ятницю синоптики прогнозують до 24 градусів морозу, а вже вдень у суботу та неділю стопчик термометра покаже плюсову температуру. 19 лютого нічний мороз сягнуть позначки 19-24 градусів. Вдень потеплішає максимум до мінус 8. У суботу вночі йтиме сніг, а температура повітря триматиметься на рівні мінус 4-6. Вдень буде похмуро, з термометра коливатиметься на позначки від 0 до 2 градусів тепла. У неділю небо буде знову ясним. Нічна температура повітря очікується на рівні мінус 5-7, денна до 2 градусів тепла. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал. Дякуємо!